В останню путь сьогодні проводжають пілота Андрія Піщикова з позивним «Джус», який трагічно загинув в результаті авіатрощі над Житомирщиною 25 серпня. Церемонія відбувається у ці хвилини. На жалобному заході перебуває мій колега Михайло Менелюк. Сьогодні у соборі Воскресіння Христового прощаються з відомим українським пілотом Андрієм Піщиковим, позивний «Джус». 25 серпня під час зіткнення навчально-бойових літаків разом із ще двома пілотами він загинув у небі над Житомирщиною. Сьогодні із загиблим бійцем прийшли попрощатися рідні, друзі та бойові побратими. Андрій дуже був закоханий в авіацію, в небо. Він приймав участь у 2018 році в навчаннях «Чисте небо». Там, якраз поспілкувавшись з американськими пілотами і побачивши, який у них рівень підготовки і як готовлять льотчиків в наших збройних силах, хотів так, щоб і наша підготовка да, наших пілотів була якраз по натівським стандартам. Загиблий пілот – випускник Харківського університету повітряних сил. Під час вторгнення повернувся до бойових польотів. Він був професіоналом, не боявся говорити правду командирам. Боровся з Совком та бився у небі проти 12 російських літаків. Був професіонал і йому було боляче за те, що от у нас от такий зараз, я хочу сказати, рівень підготовки льотчиків, тому що всі ці бюрократичні проволочки, вони зараз, майже їх немає. І хлопці зараз літають так, що їх ніхто цього не вчив. Це навчила їх війна. «Джус» марив F-16 в українському небі. Він зустрічався з американськими урядовцями, підтримував зв'язок з каліфорнійськими пілотами, але, на жаль, так і не зміг здійснити на американському винищувачі бойовий виліт. Він був чи не основним спікером англомовним F-16 для західної аудиторії. І тому, власне кажучи, якщо хтось думає, що це просто там один із рядових, звісно, не применшуючи вклад всіх військових, це була людина, яка зробила величезний внесок. Він, по суті, поклав все своє життя на те, щоб Україна отримала F-16. Чому зіткнулися навчальні літаки на Житомирщині, досі невідомо. Слідство вивчає три можливі версії авіакатастрофи. Це технічна несправність літаків, помилка пілотів і третя версія – порушення при організації здійснення польотів. Державне бюро розслідування обіцяє провести ретельну перевірку, аби встановити всі причини трагедії. Тим часом пілот «Джус» та його колеги, які загинули в авіакатастрофі на Житомирщині, представлені до держнагород. Також усіх їх підвищили у званнях посмертно.